Святошинський район міста Києва. Знову ми бачимо руської наслідки руського миру. От поряд знаходиться дитячий садок, а отут знаходиться великий кратер, будинок зруйнований, вікна вибиті повністю, автівки згоріли. Слава Богу, загиблих нема, декілька людей зараз госпіталізовані, їм надається допомога. І це ми знову бачимо ту пропаганду, що йдеться війна, звільнення України проти військових, бомбять, як і в Харкові, як і в Маріуполі, як і в Чернігові, житлові райони. І зараз мета агресора, мета орків – наше рідне місто, місто Київ. Бачимо наслідки. Хочуть залякати людей, але цього не вийде. Українці не лякаються. Більш того, такі дії викликають більш ненависті і ще більш бажання дати відповідь будь-якому агресору, хто нападає на наших жінок, на наших дітей. Мій дитячий садок, слава Богу, що не потрапила сотні метрів. Школа поряд знаходиться і житлові квартири простих мешканців нашого міста.